Жителі віддалених громад Миколаївщини відтепер можуть користуватися послугами центру зайнятості, не виїжджаючи до обласного центру. Все завдяки мобільним хабам. Фахівці установи самі привозять свої послуги в райони і мають все необхідне для роботи. Навіть в найскладніших умовах, як то відсутність електрики, інтернету чи тепла. Більше в репортажі Марини Михайловської. На площі біля будинку культури в селищі Первомайське сьогодні людно. Жителів зібрав центр зайнятості. У нас є дошкільна освіта і середня освіта. Це вчитель, вчителі математика, фізика, хімія. Первомайська громада – одна з найбільш постраждалих від російської агресії на Миколаївщині. До війни тут налічувалося близько 10 тисяч жителів. Нині у напівзруйновані села повернулася майже половина з них. Приватний бізнес потроху оклигує, відкриваються приватні магазини, відкриваються перукарні, там салони краси, але це незначна кількість людей, які там працюють. Більше десь близько 60% взагалі працездатного населення по нашій громаді, вони на дану хвилину втратили постійне робоче місце. Допомогти таким людям мають на меті виїзні бригади Миколаївського обласного центру зайнятості. Фахівці установи дають всі необхідні консультації та допомогу роботодавцям і охочим працевлаштуватися просто на території громади. Мені хоча б таку десь підробітку знайти, щоб вийшла там, поробила. Світлана стоїть на обліку в центрі зайнятості і влаштувалася на суспільно-корисні роботи у своєму селі. Досі, каже, на такі консультації було проблематично їздити до Миколаєва. Нема чим добратися. Тяжкий час зараз. І добре, що так приїжджають і дають нам роз'яснення. На всі питання, які в мене були, вони дали відповіді. Декілька разів і переспитала, що незрозуміло було. Привітні дівчата. Робота мобільних центрів зайнятості в Україні лише набирає обертів. Стартував проєкт з найбільш постраждалих від війни регіонів. Ті регіони, які розташовані найближче до військових дій, вони будуть працювати з такими мобільними центрами. Миколаївщина перша включилася в цю роботу, тому на сьогодні ми вже працюємо другий тиждень з нашими громадами. Минулого разу ми працювали на Баштанщині, також була достатня кількість людей. Мобільні хаби для роботи в регіонах передали про ООН за фінансової підтримки Німеччини. В автівках обладнали все необхідне для роботи. Обігрівачі, намет, генератор, Starlink на випадок надзвичайних подій. Є необхідне обладнання для того, щоб на місці, на виїздах надавати послугу населенню. Наш мобільний хаб оснащений технікою, ноутбуками, приладдями у вигляді, ви бачите, столи, стулья, щоб зручно було. Такі мобільні хаби вже отримали Харківська, Херсонська та Одеська області. На Донеччині вже встигли його випробувати. Жителям прифронтової Миколаївської громади запропонували наявні вакансії та ваучери на навчання, розповіли про державні програми «Армія відновлення», «Є робота», «Власна справа», а також провели тренінг з пошуку роботи. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».